Молитва царям, всесвітнім шинкарям, і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам, на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів, у пута кутії окуй, в склепу глибоким замуруй. Трудящим людям все благий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі, і друга щирого пошли. Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномислє подай, і братолюбіє пошли.